Сьогодні Україна провела в останній путь ще одного героя Небесної Сотні Володимира Топія. Обгоріле тіло чоловіка із численними переломами знайшли у будинку профспілок. Там він допомагав гасити пожежу і помер за невідомих обставин. У Володимира Топія залишилось двоє дітей та онуки. Колективний товариш був, відзивчивий, позитивний такий, ну, ніколи нікого не міг він підвести або щось погано щось сказати проти, так чи підтримати в будь-якій ситуації, виручити, ну, він міг. На Майдан до Києва чоловік поїхав 25 грудня. Додому за два місяці навідався лише на один день. Він такий був патріот, він дуже хороша людина був. Я не маю слів сказати, який він був. Він нас всіх дуже любив, він всіми з нами був, спілкувався. Він любив сусідів, близьких, рідних, любив свою землю. І тому поїхав туди захищати її, щоб ми дійсно жили вільно. Хоронили героя, як він і заповів, у місті Судова Вишня на Львівщині. Жалобний кортеж їхав туди кілька годин. Мешканці придорожніх сіл і міст виходили на вулиці, аби віддати шану полеглому герою. Обгоріле тіло 59-річного чоловіка знайшли у будинку профспілок у Києві. Його довго не хоронили, бо не могли опізнати. Він сильно обгорів, бо допомагав гасити пожежу в ніч проти 19 лютого та не встиг врятуватися сам. Ганна Цапик, Тарас Киричук, Оглядня, телеканал ЗІК.